Людмила Петрівна, за вікном вересень, ще нібито сонячна тепла погода, проте менш ніж за місяць, якщо буде дозволяти температурний режим, буде такий відповідний, почнеться новий опалювальний сезон. І звісно, що саме зараз найактуальнішими питаннями є питання підготовки до зими, до опалювального сезону, а для людей, для категорії населення, яку обслуговує ваш департамент, це все ж таки питання субсидій. Тому сьогодні хочеться поговорити по суті саме про те, хто цього сезону зможе претендувати на субсидію, яка це кількість людей, більше, менше. Ну і давайте почнемо по черзі. Тобто на сьогоднішній день субсидія як така пільга, вона існує, якщо так, то для кого? Давайте ми розділимо поняття субсидія і пільга, це різні поняття, тому що є окрема категорія громадян, які отримують пільгу, це зовсім інше. А субсидія – це безготівкова допомога від держави громадянам, які не в змозі сплачувати повну вартість за житлово-комунальні послуги. І готівкою вона виплачується, якщо житло опалюється твердим паливом. Така процедура оплати готівкою давно існує, з 2001 року вона себе виправдала і, в принципі, скарг немає, люди отримують готівкові кошти і якимсь чином забезпечують себе твердим паливом або іншими способами опалюють своє житлове приміщення. Скарги, нарікань з цього приводу нема, тому якби коротко ми зупинилися, а далі про житлово-комунальні послуги. На сьогодні це безготівкова допомога, але все-таки урядом планується з наступного року провести, розпочати перший крок монетизації надання субсидії готівкою. І от з метою того, щоб це запровадити в повному об'ємі, урядом були внесені зміни в травні місяці до постанови Кабінету міністрів до порядку надання житлових субсидій. Вони набули чинності з 1 травня для того, щоб упорядкувати саме надання житлових субсидій. Хочу запевнити громадян, які мають низькі доходи, це пенсіонери в першу чергу, подружжя або одинокі громадяни, що субсидія для них, як була, так і залишиться автоматично на рахунок. Рахованою з жовтня місяця, якщо в них нічого не змінилося. Формула нарахування залишилась такою ж, тобто приблизно такі відсотки, як ви сплачували в минулому році, такі і в цьому році будуть сплачуватись. Саме я говорю про непрацездатних громадян, які проживають або подружжям, або одиноко проживаючі люди. Якщо ми говоримо про субсидію, так от, якщо порівняти попередні роки цей, прогнозовано, чи є така вже статистика, скільки людей може претендувати цього сезону на субсидію? Більше, менше, так само, як минулого року? В минулому опалювальному сезоні це було 265 тисяч домогосподарств Сумської області. Це реальна цифра, ті люди, які одержували субсидію. В цьому році, в зв'язку зі змінами, в зв'язку з тим, що стали більш жорстокіші правила надання субсидій. Деякі категорії громадян можуть не отримати субсидію за певних умов. То, ну, десь на сьогоднішній день ми очікуємо зменшення на 30% кількості домогосподарств. Хоча все-таки міністерством ми очікуємо певні зміни і, можливо, ця цифра буде іншою. Хочу наголосити на тих сім'ях, категоріях сімей, які не матимуть права на житлову субсидію ні за яких умов. Це родини, які проживають у житлових приміщеннях, квартирах більше ніж 120 квадратних метрів загальною площею або 200 квадратних метрів – це приватний будинок. Оці, отакі родини ні за яких підстав субсидію не будуть мати. Це не стосується будинків сімейного типу. Хочу зауважити, що є такі у нас сім'ї, які створили форма виховання. Будинок сімейного типу, їм придбавають житло площею 250 квадратних метрів. Але вони право на субсидію не втрачають. Це виключення є. Звичайна родина, незалежно від кількості зареєстрованих громадян, яка проживає в квартирі, ще раз повторюсь, площею більше ніж 120 квадратних метрів, або приватний будинок більше ніж 200 квадратних метрів, право на субсидію не матимуть. Надалі сім'ї, у яких є автомобіль, менше ніж 5 років, починаючи з року випуску. Це 2013 рік. Марка автомобіля значення не має, має значення тільки рік випуску. І в 2018 році родини, у яких власності, володінні чи користуванні є автомобіль 2013 року випуску,
права на субсидію не мають. Але отримати таке право можна за рішенням комісії, звернувшись на комісію і надавши певні документи, які б аргументували необхідність надання такій сім'ї субсидію. Наприклад, це може бути автомобіль українського виробника. Це може бути недорогий автомобіль, який необхідний родині з двома дітками для того, щоб, можливо, здійснювати подорожі і якось розвивати своїх дітей. Доставляти на заняття. Доставляти, так. Можливо, користуватися дачним будинком і полегшувати собі харчування, скажімо так. Тобто є певні обставини в кожній родині, які б могли б сприяти одержанню субсидії. Тобто в кожному випадку треба звичайно. І тому такі сім'ї я все-таки б рекомендувала, якщо вони бажають отримати субсидію, рекомендувала звертатись на комісію і надати якісь аргументи, які б могли вплинути позитивно на членів комісії і отримати дозвільне рішення на призначення субсидії. Автомобілі 2013 року випуску, на січня наступного року вже сім'ї такі матимуть право на субсидію без всяких комісій на загальних підставах. Звичайно, автомобілі дорогі, дуже модні, дуже дорогі. Ви ж розумієте, що вони унеможливлюють право родини отримати субсидію. Якщо в родини є кошти на придбання такого дорогого автомобіля, чому ми держава повинна сплачувати за комунальні послуги такій родині? Ви вже згадали сьогодні про ті зміни, які вступили в дію, вже є чинними. І на сьогоднішній день дійсно кількість людей, які будуть отримувати субсидію, буде менше. На ваш погляд, яка зі змін найбільше вплинула на кількість отримувачів субсидії? Скажу наступна. Так, з чим звертаються люди? Так, наступна ситуація, коли людина, сім'я не має права на субсидію, це наявність працездатних громадян, які не мають доходів, офіційно не працюють, не зареєстровані в службі зайнятості, тобто не мають доходів, не сплачують єдиний соціальний внесок. Оце найбільша чисельність родин, яка на сьогодні буде втрачати право на субсидію. З автомобілями зрозуміло, звернень багато немає, а от ці родини, якщо до 1 травня цього року такі родини мали право на субсидію без всяких заперечень, ми таким громадянам ставили умовний дохід, два прожиткових мінімуми, і всі на це погоджувались, як держава, так і сім'ї. Так, немає доходів, але за наявності певного умовного доходу, хоча його родина не отримує, субсидія все одно виходила і призначалася, то з 1 травня така сім'я права на субсидію не має. Дуже цікава ситуація по містам обласного значення. В постанові вони зазначені окремо. І саме для цих родин дозвільне рішення можна отримати тільки, якщо непрацююча людина подасть довідку ВЛК про свою хворобу і про неможливість працевлаштування. Тобто не може людина отримувати дохід за станом здоров'я. ВЛК – це комісія. Комісія, тобто не просто довідка лікаря, а це необхідно комісію лікарську, всіх лікарів пройти. Або оплата ЄСВ, уклавши договір з фіскальною службою, можна добровільно сплачувати єдиний соціальний внесок 2 місяці до місяця призначення субсидії і потім протягом всього періоду одержання субсидій. Така ситуація також надасть право на призначення субсидії. Я сказала про міста обласного значення. В райцентрах, в сільській місцевості таких обмежень немає. Там можна через комісію таким родинам, у яких є працездатні громадяни без доходів, через комісію все-таки отримати дозвільне рішення, все одно надавши на комісію причини непрацевлаштування того чи іншого громадянина, але розуміє, чому розділили міста і сільську місцевість. Все-таки в місті легше знайти більше можливостей знайти роботу, ніж в сільській місцевості. Тому було саме так розділено і так пояснювало нам міністерство. Ще одна категорія людей –
яких сім'ї є люди зареєстровані, але фактично не проживають. До речі, дуже великого розголосу не було дуже це питання і дійшло навіть до найвищого керівництва. Так, так. Протягом 4 років попередніх ми виключали, за рішенням комісії, виключали таких людей із складу сім'ї за наявності підтверджуючих документів, що людина не проживає. Сім'ї, які були зацікавлені в тому, щоб так сталося, надавали документи про місце роботи, про місце проживання тієї людини, або з місця свого проживання, якийсь акт обстеження, або довідку квартального, або інший документ, який би підтверджував, що людина не працює. На сьогоднішній день обов'язковим немає надання таких документів. Це можна зробити за актом обстеження. Але дуже обмежене коло осіб, яких ми можемо виключити з складу сім'ї. Випали з цього переліку люди, які більше ніж 60 днів перебувають за кордоном. А в більшості випадків виключали родина, двоє пенсіонерів, син, донька, які вже одружені і виїхали за кордон на працевлаштування, на постійне місце проживання, але зареєстровані в цьому помешканні. От і таких людей ми взагалі не маємо права розглядати, сім'ї такі, ситуації такі, ми не маємо права розглядати на комісії. Не буде дозвільних рішень. Людмила Андріївна, є такі, ситуації такі, скажімо, кричущі, коли дійсно є жінка з дитиною сама, вона просто не спроможна, наприклад, маленька дитина, вона не спроможна сплачувати в повному обсязі вартість комунальних послуг. На сьогоднішній день чи є якісь шанси про те, що це питання буде якось переглянуто? Тому що питання стоїть дуже гостро, соціальна напруга дуже велика. Ми перейшли до іншої категорії родин, про подружжя ми стали говорити, або про колишнє подружжя. Так от, постановою, яка набрала чинності з 1 травня, доходи подружжя враховуються незалежно від місця проживання подружжя. І з цим ми нічого не зробимо. Подружжя один від одного не можна виключити зі складу сім'ї, це заборонено постановою. І навіть якщо пенсіонери, дві особи зареєстровані за різними адресами, в кожну адресу враховується пенсія двох осіб, того чоловіка і дружини. Тобто навіть на сьогоднішній день Кабінет міністрів не розглядає, Міністерство соціальної політики не розглядає. На сьогоднішній день є такі норми. Uh-huh. Як будуть вони, чи будуть вони переглянуті, взагалі не можу вам сказати. Тому не чула я про те, щоб це переглядалося. А от про жінок, які проживають з маленькими дітьми, там, де жінка в шлюбі, там також подружжя. І тут питання не розглядається. А от дуже гостро стоїть питання про розлучених жінок, які зараз виховують дітей самі. Фактично, можливо, отримують аліменти чи не отримують аліменти. Це не має значення, але батько дитини є членом сім'ї дитини. І відповідно до сімейного кодексу діти включаються до складу сім'ї своїх батьків незалежно від місця проживання. Тому якщо чоловік і жінка – це після розлучення це чужі один одному люди, то батько дитини залишається батьком назавжди. І він враховується до складу сім'ї своєї дитини. І жінка зобов'язана в декларації заповнити про нього відомості для того, щоб ми врахували його доходи до доходів і враховували субсидію. Добре, якщо ті доходи є, і врешті-решт субсидія вийде в жінки. Менше, але все-таки вийде. Дуже погано і дуже негативно людьми сприймається, якщо батько, колишній чоловік, не працює, перебуває за кордоном, і оця жінка з дитиною втрачає право на субсидію. От на сьогоднішній день така ситуація склалася, і ви правильно сказали, вчора з високої трибуни прозвучала пропозиція про внесення змін. Скажу, що нам пообіцяли, що в міністерстві вже є проєкт постанови, не буду дуже говорити, не бачили ми його, але ми його дуже очікуємо. Ми свої пропозиції надавали стосовно саме розлучених жінок, тому що вони опинились в такій ситуації, що й допомоги, можливо, від батька не отримують, або якісь аліменти не дуже великі. І в той же час жінка змушена утримувати дитину майже самостійно, можливо, на невелику заробітну плату, ще й ми таким чином позбавляємо її на субсидію. Крім того, у колишнього чоловіка може бути власна сім'я,
там інші діти, ну, це вже ми втручаємося в сімейні відносини, в особисті відносини. Тому ми очікуємо з цього приводу певних змін. Як тільки вони будуть, я думаю, що ми зустрінемося ще раз і, звичайно, розкажемо нашим слухачам і мешканцям області про такі зміни. На сьогоднішній день, от на літній період, у більшості родин, які отримували допомогу від держави, так, у вигляді субсидій, були відмінені. Да? Тобто не виходила за рівнем доходу родини, не виходила субсидія на літній період, коли немає опалення, коли, скажімо так, витрати значно менші. На сьогоднішній день, от з жовтня місяця почнеться опалювальний сезон. Чи повинні ці родини по-новому збирати пакет документів, які мають бути їх дії? Якщо вони претендують на субсидії? Якщо в травні місяці люди збирали документи для розгляду на комісії, або якщо у них є автомобіль, є непрацюючі громадяни, є особи, які виключені із складу сім'ї, то їм необхідно знову таки звертатися з жовтня місяця. Якщо в травні місяці субсидія була визначена автоматично, навіть з розміром нуль, без звернення, то в жовтні місяці буде така ситуація з урахуванням опалення. Ми автоматично перерахуємо з початком опалювального сезону субсидію тим громадянам, яким ми це робили в травні, тим же ми зробимо це і у жовтні місяці без звернень громадян. Хочу ще раз наголосити нашим громадянам, що у жовтні місяці опалювальний сезон для приватного сектора з газовим опаленням починається по постанові. Ми розрахунок робимо з 16 жовтня. І ви ж розумієте, півмісяця субсидія знову ж таки може по доходам бути нульова. Треба подивитися, звернутися в управління і уточнити, чи треба, чи не треба звертатися, якщо в квитанціях не побачите розміру субсидії. В листопаді це буде повний місяць і, можливо, вона буде уже, вона буде перерахована обов'язково, але, можливо, вона вийде. Ті громадяни, які звертались на комісію, їхні справи також обов'язково будуть переглядатися на комісії, необхідно звернення. Ще раз наголошу, звернення необхідно переміщеним особам. Ми це наголошували у травні місяці, їм можна призначати субсидію без договору оренди. Це нове те, що сталося з травня. Пом'якшили умови для переміщених осіб. Орендарям необхідно звертатися. Особам, де є непрацездатні, якщо на комісію автомобіль, якщо виключення особи з складу сім'ї, тобто якщо якісь є перепони на призначення субсидії на загальних підставах, то все-таки необхідно звернутися в управління для того, щоб перевірити своє право. Ну і ще, якщо сталося в сім'ї щось, хтось зареєструвався новий, хтось виписався, змінились складу сім'ї, змінилися умови надання комунальних послуг, наприклад, встановили лічильники на воду, там, на газ, змінилася перелік надаваних послуг. Ну, було, можливо, центральне опалення, газове опалення стало, то обов'язково в таких умовах треба повідомляти протягом 30 днів управління соціального захисту для того, щоб ми перерахували субсидію в нових умовах. І ще один нюанс – призначення субсидій на опалювальний сезон буде здійснюватися з жовтня по квітень. Прийом заяв буде здійснюватись 2 місяці, жовтень-листопад, і, можливо, буде призначення субсидій з жовтня, якщо людина звернеться в листопаді, вже на сьогоднішній день видаються талони попереднього запису, тобто розтягнути прийом на 2 місяці, я думаю, ми встигнемо всіх прийняти, всіх бажаючих. І вперше за всі роки існування житлової субсидії не стало права громадян надавати заяву на перерахунок субсидії за власним бажанням. Тобто, якщо раніше можна було хоч кожного місяця ми інші доходи брали і людині перераховували субсидію, то тепер, якщо людина звернулася в жовтні і ми визначили право на призначення субсидії з жовтня по квітень в певному розмірі, то з урахуванням доходів за перше півріччя в листопаді доходи враховуються інші. Це буде другий, третій квартал цього року. Тобто за власним бажанням людина з листопада вже не може звернутися для того, щоб ми взяли їй інший період доходу. Тому тільки перше півріччя.
Тільки перше півріччя, вже з листопада заява не може бути розглянута. Тому звернусь до громадян ще раз, проаналізуйте, будь ласка, які у вас доходи в першому півріччі, другий, третій квартал цього року. І якщо ви бажаєте звертатися, то подумайте. Якщо у вас нічого не мінялось, то з жовтня. Якщо у вас є якийсь перехід з більшого доходу на менший, можливо, вигідніше буде у листопаді подати заяву, оскільки жовтень теплий, жовтня субсидія призначається на півмісяця, тобто можна призначити субсидію з листопада. Така ж історія і з неопалювальним сезоном, тобто призначається чітко на сезон, щоб не призначати за власним бажанням субсидію. Ну так визначено вперше, але така норма існує. Ну і наостанок, в принципі, людина, яка бажає вирішити своє питання, вона так само має звертатися в підрозділи департаменту соціального захисту. Звичайно, як і було завжди, для подання заяви існує 4 шляхи. Це управління соціального захисту за місцем реєстрації. В сільській місцевості це є ще уповноважені сільських рад, в ОТГ старости і також відділи по наданню соціальної допомоги. В ОТГ можна поштою в звичайний конверт заяву-декларацію заповнити за адресою, відправити, не виходячи з дому. І зовсім не виходячи з дому, електрон є сервісом, також можна заповнити заяву-декларацію. Багато громадян у нас мають електронний ключ, підписавши заяву електронним ключем, можна також подати заяву навіть в будь-який час доби. Якщо є якісь питання, можна звертатися, знову ж таки, до управлінь соціального захисту, конкретні складні питання за наданням консультації. Можна до уповноважених сільській місцевості, до нашого департаменту ми готові надавати роз'яснення. Будь ласка, з проблемних питань звертайтесь до органів соціального захисту. Ми вам надамо детальну консультацію і фахову.